Найгучніший скандал минулого тижня. Як саме записувалась робоча зустріч Гончарука? Як отримати доступ до будь-якого телефону? Та зробити так, аби вас ніхто не слухав. Сьогодні в секретних матеріалах. Чи помічали ви колись таку дивну річ? Ви про щось поговорили зі своїми друзями, наприклад, про бажання купити новий велосипед, а наступного дня соціальні мережі пропонують вам рекламу велосипедів. Ви ж його навіть не шукали. Як так? Це вірно. Ваш телефон вас підслуховує, і ваше приватне життя вже давно не таємниця. Вітаю, я Євген Плінський. Як сучасний світ та сучасні технології позбавили нас права на приватність? Та як записи розмов руйнують політичні кар'єри? Головні скандали з записами політиків та чиновників сьогодні в секретних матеріалах. Першою найгучнішою справою були плівки Мельниченка у кабінеті президента Кучми. Звичайні диктофон та касети ледь не призвели до імпічменту президента Кучми. А сьогодні, в час новітніх технологій, записами розмов високопосадовців нікого не здивуєш. В мережу один за одним потрапляють аудіозаписи перших осіб держави. Переписки депутатів. Та навіть аудіозаписи телефонних розмов. Окремий сегмент в категорії «Інформаційні бомби» займають і пранкери. В оновленій Верховній Раді на їхній гачок уже потрапив депутат Микола Тищенко. Він начебто поспілкувався з генеральним прокурором Русланом Рябошапкою. Скандальний забудовник Максим Микитась. Екс-заступниця міністра інфраструктури Олександра Клітіна. Цьому передував опублікований скандальний аудіозапис зустрічі представників фракції «Слуга народу» на чолі з нардепом Юрієм Корявченковим та начальником поліції Кривого Рогу, на якому ті, крім всього іншого, обговорювали і колег-жінок. Найбільше уваги дісталось Олександрі Клітіній. Поки жінки пішли, можна я покажу, яка у нас заступниця міністра? Клітіна Саша. Вона просила, сильно хотіла. Хороша? Ого! Офігенна! Ось призначили. Дівчина дуже хотіла стати заступником міністра. Це називається «Я чиста перед вами». З цього аудіозапису депутат Антон Поляков припустив, що Олександра Клітіна потрапила на посаду через ліжко. Та сама замміністра, котра, судячи з аудіозапису, потрапила на посаду через ліжко. А ви кажете, що тільки через ліфт можна. Згодом він це спростував. Так я, в принципі, вже не казав, що вона з кимось спала. Від мене такого... Судя по аудіозапису, попала на должность через кровать. Через кровать це спала з кимось? Я ж не писав, що вона переспала у ліжку з ким-то. Але тим не менш, дивна чутка спричинила цілком реальне звільнення Клітіної з посади заступниці міністра. Я, в принципі, була готова, да, що таке може статися, що будуть якісь інсинуації, якийсь бруд литися. А от хто кого і як записував, це вже встановлюють правоохоронці. Я написав заяву до правоохоронних органів і вважаю, що поки вони не зроблять висновок, чи це дійсно були депутати нашої Верховної Ради, чи ні. І якщо дійсно так, то в першу чергу на них треба подати в суд за те, що вони її, скажімо так, дуже негарно обговорювали. Хто стоїть за анонімним телеграм-каналом, невідомо й досі. Скандальний нардеп Ілля Ківа навіть прийшов в цій масці в парламент. Мовляв, це він. Але хто ж йому повірить з його-то здібностями? Однак, безумовно, найбільш обговорюваний інформаційний скандал цього року – однозначно плівки Гончарука.
У мережі з'явились аудіозаписи особистого спілкування прем'єр-міністра з високопосадовцями. Кількахвилинні ролики змонтовані з багатогодинної наради, яка відбувалася в закритому режимі. Це підтвердив лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Ті самі, де прем'єр-міністр разом з іншими топ-посадовцями зізнаються, що в економіці тямлять не дуже. А пояснити президентові, що відбувається із гривнею, не можуть. Ця зустріч відбулася в середині грудня минулого року. Про це навіть публічно звітували в Нацбанку. А тепер уважно подивіться на це фото. Адже, на думку слідчих, саме десь тут, ймовірно, і був розташований пристрій, який все це записав. І саме в пошуках цього загадкового пристрою слідчі СБУ завітали до редакції секретних матеріалів. Зверніть увагу, ціла група СБУшників прийшла з обшуками не до присутніх на зустрічі людей, а до журналістів, яких там і в помині не було. Експерти дивуються, як до такого можна було додуматись. Дивіться, навіть в мене в телефоні там є режим якоїсь аудіонотатки. Тобто я можу його ввімкнути і зараз воно буде записувати, про що ми з вами говоримо. З учасників, з тих, хто там є, з спецслужб, тих, хто там, не знаю, півроку тому якийсь жучок поклав десь. Тобто як завгодно. Адже замість розслідування самого предмету розмови некомпетентності керівників Нацбанку та прем'єра, СБУ чомусь більше цікавить, як ця інформація дісталась широкому загалу. Дивина та й годі. Звідси і обшуки не тільки в редакції, а й в домівках працівників 1+1. Головна підстава – прізвище Куксін в метаданих, яке співпало з прізвищем нашого журналіста. Але, по-перше, ці дані легко підробити. А по-друге, людей з таким прізвищем в Україні чимало. Наприклад, в Вінницькій міськраді є IT-спеціаліст з прізвищем Куксін. Тож, може, це він записав прем'єра? В інтересах екс-прем'єра Гройсмана, який багато років був мером цього міста. Як думаєте, можлива така історія? Але навіть без спецслужб ваші розмови постійно слухають, записують, аналізують та використовують проти вас. Здебільшого це соціальні мережі, яким дуже цікаво, що ви їсте, про що мрієте та куди збираєтесь полетіти на відпочинок. Вам лише здається, що ви ще щось обираєте, а насправді за вас все давно вирішили. Ось ця сукня або цей гаджет вам підійде краще. Це називається маркетинг або слідкування за вашим життям та втручанням в особистий простір. Кожен вирішує сам, але на політиків втручання в їх переписки та розмови здійснює доленосний вплив. В сучасному світі відчувати себе в інформаційній безпеці дуже складно, а скоріш неможливо. Ми занадто довіряємо гаджетам та навіть не підозрюємо, яку інформацію вони про нас збирають. А якщо вами зацікавилися спецслужби, то будьте готові до їх повного занурення у ваше життя. Тож, будьте обережні. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.